На в'їзді у двір Тернопільської міської шляхово-експлуатаційної дільниці вже не перший рік вірний сторож Рекс. Своїх пропускає, на чужих гавкає. Бо ж охороняти є що. Крім понад 70 автомобілів, які весь рік чистять наше місто, сюди почали звозити й посипний матеріал для доріг та тротуарів, пісок та технічну сіль. Так підприємство заздалегідь готується до перших морозів. На даний момент заготовили близько 3000 метрів кубічних піску, також 279 тонн солі. Вже зроблена з цих елементів суміш, також жужелиця і відсів знаходиться на зберіганні в іншому підприємстві, але з наступного понеділка ми будемо завозити до себе на територію і робити вже повноцінну суміш. Аби легкий пісок не здував вітер, до нього підсипають відходи щебеню. Ефективність суміші, кажуть на підприємстві, перевірена роками. Посипним матеріалом до кінця року комунальники вже забезпечені на 3/4, решту довезуть. Майже готова до роботи і техніка, справні усі машини. Проте ще дещо треба докупити, каже Андрій Козак. Не залишиться автотранспорт і без пального. Гроші на нього має виділити міська рада. Адже потреба, особливо у суворі зимові дні, немала, розповідають на підприємстві. За добу, якщо такі погодні умови зимові, суворі, приблизно тона солярки йде і літрів 700-800 бензину. Ну, це дивлячись, знову ж таки, скільки автомобілів виїжджає на маршрут і яка зима. Активно співпрацюють комунальники із метеорологами, тому перші морози, обіцяють, несподіванкою не стануть.